Welcome to the debate. Вітаємо на нашому майданчику ідей, де ми сьогодні досліджуємо, найгостріші парадокси людської поведінки та всебічно аналізуємо дуже неоднозначні концепції. Так, сьогодні у нас справді надзвичайно глибока тема для обговорення. Точно. І щоб одразу занурити вас у контекст, просто уявіть собі класичний сценарій з нашого сьогоднішнього матеріалу. Ви сидите в холодній, дуже тісній камері. Жодних вікон, лише такий сірий бетон навколо. Ага, дуже неприємна ситуація. Абсолютно. І за стіною, в абсолютно такій самій ізольованій кімнаті, знаходиться ваш партнер. Це людина, з якою ви разом вели якісь справи, яку поліція щойно затримала разом з вами за підозрою у дуже серйозному злочині. І що важливо, у вас немає жодної можливості з ним поспілкуватися. Так, саме так. Ну і ось. Слідчий заходить до вашої камери, сідає навпроти і таким, спокійним голосом пропонує угоду. Доказів у них небагато, тому ваш вибір буквально визначить усе. Умови там дуже жорсткі. Умови гранично жорсткі і дуже чіткі. Слухайте уважно. Якщо ви здаєте свого партнера, а він у цей час мовчить, ви вільні. Виходите на вулицю прямо сьогодні. 0 років ув'язнення. А ваш партнер отримує цілих 10 років тюремного терміну. Ого, 10 років. Це серйозно. Так, але якщо ви обоє свідчите один проти одного, то отримаєте по 5 років. Проте є третій варіант. Якщо ви обидва знаходите в собі сили промовчати, слідству доведеться задовільнитися якимись дрібними порушеннями, і ви обидва отримаєте лише по 1 року. І знаєте, що найстрашніше в цій ситуації? Що саме? Ви точно знаєте, що просто зараз, от буквально в сусідній камері, інший слідчий слово в слово повторює цю ж саму пропозицію вашому партнеру. Це абсолютно закрита система з ідеально симетричними умовами. Ніхто не має жодної переваги, і ви не можете перекинутися навіть словом. Саме так. І ця ситуація, вона відома як дилема в'язня. Це не просто якась цікава головоломка для математиків. Вона змушує нас поставити одне фундаментальне запитання. Яке саме? А ось яке. Чи доводить ця дилема, що, математична раціональність неминуче веде нас до взаємного знищення та катастрофи? Чи, можливо, навпаки, вона є доказом того, що довіра і співпраця є найвищими формами математичної стратегії? Цікаве формулювання. Я, наприклад, як колективіст у цій дискусії стверджую, що математика в кінцевому підсумку винагороджує співпрацю. Вона перетворює довіру на просто безальтернативну стратегію виживання. А я дивлюся на ці ж самі цифри і, бачу зовсім іншу картину. Як раціональний егоїст, я наполягаю на тому, що чиста логіка неминуче заганяє нас у пастку взаємної зради. Вона робить хороші вчинки, просто математично невигідними. Тоді давайте розбиратися. Тому що коли я дивлюся на цю матрицю виборів, ваша позиція здається мені прикладом такої собі катастрофічної короткозорої логіки. Короткозорою. Так, саме так. Хоча на перший погляд здається, що егоїзм і зрада вигідні, насправді це призводить до трагедії. Замість того, щоб отримати по 1 року в'язниці, обидва отримують по 5. Разом це 10 років замість 2. Я розумію ваш біль, але цифра є цифри. Але ж справжня раціональність вимагає бачення загальної картини. Довіра, якщо спиратися на наш матеріал, це не просто якась там моральна категорія. Це найвища форма математичної стратегії, яка, єдина здатна врятувати систему від краху. Я ціную ваш оптимізм, справді. Але я маю твердо відкинути цей ідеалізм. Давайте просто подивимося на залізну логіку раціонального зрадника. Уважно слухаю. Незалежно від того, що робить ваш партнер, вам завжди, я підкреслюю, завжди вигідніше його здати. Серйозно? Завжди? Так. Дивіться, якщо він мовчить, ви отримуєте 0 років замість 1, якщо здасте його. 0 краще за 1. Так. Математично так. А якщо він вас здає, ви отримуєте 5 років замість 10, якщо теж його здасте. 5 краще за 10. У цьому і полягає весь парадокс. Але ж це веде до того, що математично обґрунтований, абсолютно бездоганний вибір кожного окремого індивіда гарантовано дає найгірший спільний результат.
Це фундаментальний збій самої раціональності, і ми просто не можемо його проігнорувати. Я розумію, чому ви так вважаєте, але дозвольте запропонувати іншу перспективу. Якщо ваша так звана строга раціональність призводить до того, що ми обоє сидимо по 5 років замість одного, Так. то чи маємо ми право взагалі називати такий вибір раціональним? Це ж абсурд. Це не абсурд, це рівновага Неша. Ви, мабуть, чули про Джона Неша, може, бачили фільми «Ігри розуму». Звісно, геніальний математик. Так от, він довів, що система просто застрягає в точці, де нікому не вигідно змінювати свою стратегію поодинці. Поодинці – це ключове слово тут. Але ж вони ізольовані. Навіть якщо разом вони могли б жити краще, поодинці їм це не світить. Це строгий математичний доказ того, що егоїзм – це не просто погана поведінка чи злий умисел, це неминучий логічний тупик. Я все ж таки наполягаю, що Неш насправді показав нам ціну відсутності емпатії в математиці. Це як попереджувальний знак, знаєте? Вибачте, але я просто не можу з цим погодитись. Дозвольте пояснити, чому. Давайте перенесемо цю абстрактну дилему в площину реального життя. Давайте. Подивимось на економіку чи політику. Наш матеріал наводить чудовий приклад цінової війни між супермаркетами. Ага, коли вони знижують ціни. Саме так. Обидва магазини знижують ціни, щоб переманити клієнтів. У підсумку клієнтів у кожного залишається стільки ж, але обидва втрачають величезні прибутки. Або візьмемо гонку озброєнь. Класика холодної війни. Так, країни витрачають мільярди на ракети через страх першого удару опонента. Гроші просто зникають, а безпеки більше не стає. Ці лідери, вони ж не дурні. Згоден, вони дуже розумні люди. Вони діють максимально раціонально в межах своєї ізоляції, але все одно руйнують одне одного. Математика невблаганна. Слухайте, ви не навели чудові приклади, але я хочу додати третій приклад з нашого тексту, який, як на мене, розвертає вашу логіку на 180 градусів. Зацікавили. Який саме? Екологія – трагедія спільних ресурсів. Знаєте оце питання? Навіщо мені сортувати сміття чи ставити фільтри на заводі, якщо мій сусід чи конкурент цього не робить? Абсолютно та сама дилема в'язнів. Точно. І якщо слідувати вашій жорсткій лозіці, ми б усі вже давно задихнулися в смогу або потонули у смітті. Але ж цього не стається. Чому? Чому ж? Тому що ціна егоїзму стає настільки космічно високою, вона веде до таких глобальних катастроф, що сама еволюція систем змушує нас шукати вихід. Ми штучно змінюємо правила, вводимо податки, домовляємося. Але ж це зовнішній тиск, а не довіра. Ні, це і є механізм забезпечення довіри. Ми виходимо з рівноваги Неша. І тут я маю дістати свій головний козир. О, навіть козир є, показуйте. Це наукове вирішення дилеми через концепцію повторюваної гри. Англійською це repeated game. Ага, я так і знала, що ви до цього прийдете. Бо це критично важливо. У реальному житті ми майже ніколи не перебуваємо в ізольованій камері лише один раз. Життя – це серія ітерацій. Продовжуйте. Ми зустрічаємося з тими ж людьми щодня, ми ведемо бізнес із тими ж партнерами роками, і якщо ви знаєте, що завтра знову побачите цю людину, Так. то зрада миттєво стає невигідною. Вона стає токсичною для вас самих. Якщо я вас сьогодні зраджу, завтра ви зі мною не працюватимете. Тому довгострокова математика не просто рекомендує, вона вимагає довіри. Мушу визнати, концепція повторюваної гри дуже елегантна. І вона справді пояснює багато соціальних механізмів. Дякую. Нарешті ви це визнаєте. Але не поспішайте святкувати. У мене є одне дуже глибоке питання до вас. Я готовий. Чи є це справжньою довірою? Що ви маєте на увазі? Звісно, це довіра. Ні, почекайте. Це лише ситуативна угода. Вона заснована виключно на страху відплати в наступному раунді. Це такий собі озброєний нейтралітет. Я б так не сказав. А математика б сказала? Дивіться, що відбувається, коли гравці знають, що наступний раунд останній. Ага, ви говорите про кінець гри. Саме так. Зворотня індукція. Якщо ми знаємо, що завтра розходимося, страх відплати зникає. І що тоді робить ваша хвалена раціональна людина в останньому раунді? Вона зраджує. Логіка раціонального зрадника миттєво повертається. А якщо ми знаємо, що зрадимо в останньому раунді, то й в передостанньому немає сенсу співпрацювати. І так до самого початку. Я розумію цю концепцію.
Отже, ваша так звана співпраця – це не тріумф колективізму. Це просто дуже хрихке перемир'я двох егоїстів, яке розсипається щойно на горизонті з'являється фінішна пряма. Знаєте, ваш приклад зі зворотною індукцією чудово працює на папері. Але в реальному житті ми майже ніколи не знаємо достеменно, коли настане той самий останній раунд. Ну, іноді знаємо. Наприклад, коли людина звільняється з роботи. Згоден, бувають винятки, але в 99% випадків ця невизначеність щодо майбутнього є клеєм цивілізації. Саме тому, що ми не знаємо, коли гра закінчиться, стратегія кооперації з початковою довірою завжди перемагає. Я вас почула. Думаю, ми підійшли до тієї точки, де нам варто трохи підсумувати наші позиції, бо ми так глибоко копнули. Так, абсолютно згоден. Знаєте, з моєї перспективи, дилема в'язня врешті-решт вчить нас тому, що вибір між інтересами «я» та «ми» є абсолютно хибним. Цікава думка. У довгостроковій перспективі повторюваних ігор, про які ми говорили, інтереси «я» найкраще обслуговуються саме через «ми». І це робить довіру не емоцією, а найвищою точкою раціонального вибору. Ну, я теж зроблю свій підсумок. Я, звісно, погоджуюсь, що взаємодія і зовнішні правила рятують нас від колапсу. Але я твердо залишаюсь на своїй позиції. Тобто ви все ще за раціонального зрадника? Скажімо так, я прагматик. Базовим станом системи, коли люди діють виключно з міркувань миттєвої вигоди, є взаємне знищення. І усвідомлення цієї жорсткої, холодної математичної реальності просто необхідне для розуміння економіки, політики та навіть наших особистих стосунків. Але ж ми з вами знайшли і точки дотику сьогодні. О, так. Ми обидва погоджуємося, що ця модель, ця дилема – це абсолютно фундаментальна база для розуміння сучасної цивілізації. Без неї нікуди. 100%. І знаєте, ми сьогодні не будемо оголошувати переможця нашої дискусії. Це було б занадто просто. Точно. Ми хочемо залишити кожному з вас простір для власних роздумів. Просто згадайте ту холодну камеру з початку нашої розмови. Слідчий все ще чекає на відповідь. Так. І кожен раз, коли ви приймаєте складне рішення у бізнесі, у шлюбі чи просто в суспільстві, подумайте, ви зараз граєте в ізольовану гру на один раунд? Чи ви будуєте стратегію для довгострокової, повторюваної гри? Дуже правильне питання. А наш сьогоднішній матеріал приховує в собі ще безліч неймовірно цікавих нюансів та парадоксів, які ми не встигли охопити. Тож ми залишаємо їх вам для самостійного і глибокого вивчення.